Весело і цікаво. Креативно і сміливо. Інформативно. Розважально і пізнавально. Творчо та драйвово. З понеділка до четверга. З 17 до 18. В прямому ефірі. Нова, цікава. Розважальна, пізнавальна програма «Сьомий поверх». На годиннику 17.03 в прямому ефірі обласного телебачення Галичина програма «Сьомий поверх». І в студії для вас працює Олена Гарощук, Анастасія Саранчук і Станіслав Павлів. Доброго дня усім. Я бачу, Анастасійка вже робить нам таку красиву осінню атмосферу, так? Бабине літо! Ну так, насправді бабине літо воно вже йде, і така погода літня, але все ж таки календар йде туди, більше до зими. А так як я люблю рахувати, скільки днів залишається до новорічних свят, 77 днів, на що мені завжди зауважує Олена. Ні, ну чому? До Нового Дякую. Року, до речі, дні рахують дуже багато людей. Нещодавно я стояла в черзі до каси і чула розмову двох жінок. Я думаю, вони були пенсійного віку і переповідали одна одній про те, що вже роблять маленькі заощадження задля того, щоб потім на новорічний стіл купити якісь смаколики. Крім того, дуже багато трудових колективів уже забронювали місця в кав'ярнях, щоб от разом відзначити новорічні свята. От, до речі, ти знаєш, я дуже люблю Новий рік, а саме більше, ну, різдвяні свята. Настя, ти любиш, напевно, теж Новий рік. За що ти любиш новорічні свята? Ну, бо Дід Мороз приносить подарки. Ну, Дід Мороз, а ще й Миколай приносить, напевно, так. За сніг, за що? Прикрашання ялинки любиш? Ну, та, як так, як всі діти і деякі дорослі, включаючи мене. Ну, взагалі-то, ви знаєте, новорічне свято дуже люблять і дорослі теж. І навіть уже люди такого похилого віку, тому що всі вірять в те, що після новорічної ночі все зміниться на краще. Це дуже важливо мати таку віру і надію. Ну, а крім цього, ми знаємо, що новорічні свята, особливо різдвяні, вони завжди за столом родини збирають всю родину. А зараз дуже багато українців живуть і працюють за кордоном, але на різдвяні свята обов'язково приїжджають в батьківську хату. Дуже важливо, щоб, звичайно, жили наші батьки, і вони якраз саме вони і об'єднують родини. І дуже хотілося б, щоб ось така традиція, неписана традиція, щоб вона передавалася з покоління в покоління. І щоб ми, українці, завжди на такі гарні свята збиралися разом, згадували тих, кого вже немає серед нас. Тому що родина, вона має таку потужну силу, енергодайну, енергожиттєву таку силу. От погодьтеся зі мною. Я з тобою на 100% погоджуюся, але от зараз хочу повернутися до Насті. Я впевнений, що ти, напевно, не пам'ятаєш, коли ти народилася, правда? Але я знаю, що цього чекали не тільки твої мамуся, тато, але й бабуся, і дідусь, і всі твої родичі. І я думаю, що вони кожного року роблять тобі якесь круте, мега-бомбезне свято, так? Так. Що тобі дарують на день народження? Ляльку, напевно. Ні. Наприклад, відкриті гроші, там шампанське. Яке шампанське? Дитяче. Ага, бо ти вже мене налякала. Думаю, в такому віці починати пити шампанське. Ну, за гроші ми не будемо питатися, скільки їй дарують, але ти знаєш, що, напевно, не всім так щастить, як тобі, і не кожна дитина має таке свято, як у тебе. Більшість дітей, на жаль, на превеликий жаль, їх забирають не додому після народження, а з пологового будинку везуть у дім. Станіслав, може, не більшість? Це таки, можливо, не більшість. Не так, я не думаю, що це вже так їх багато. А я зараз кажу, чому саме. Тому що багато дітей, не маючи змоги, тобто їхні батьки залишають їх і забирають до сиротинців. Але все ж таки є добрі люди, які мають можливість потім зробити для них нову сім'ю, надихають їх, дають нове життя і забирають і створюють нові родини. Саме сьогодні тема така буде в нас. Поговоримо про це, про нові родини. І чому я саме про це хочу поговорити? Тому що сьогодні в нашій програмі є співачка, в якої репертуар пісні є. Зоряна Рощук звати співачку. Перш за все, я представлю цю людину, вона вже в нашій студії. Доброго дня, Зоряна. Доброго дня. Сьогодні ми якраз хочемо поговорити про вашу пісню. Ви її презентуєте нам, і давайте поговоримо про таку тему. Ну, як... там назва дуже гарна цієї пісні. Чому ми саме... Я тримаю інтригу. А, я хочу почути інтригу. Від Добре. нашої Зоряни. Скажіть, будь ласка, як назва цієї пісні? Пісня називається «Ми тепер родина». Оце ми, напевно, таку фразу можуть сказати ті батьки прийомні, які беруть дитину. Ну і зрештою навіть та дитинка, так? Тобто були пари, які не мали дітей, дитина, яка не мала батьків, і тут раптом вони знаходять одне одного і можуть сказати: «А ми вже родина». Ваша пісня саме про це?
Так, моя пісня саме про це. Хочу таку розказати невеличку історію, як появилася моя пісня у моєму репертуарі. Сам задум, ідея пісні ще розпочався тоді, коли мені лікарі сказали, що у мене буде королівська двійня. Що це значить королівська? Я вперше не зрозуміла. Я вперше не зрозуміла цього значення королівська, але потім, прочитавши в інтернеті, запитавши лікарів, вони мені пояснили, що коли народжуються різнополі, хлопчик і дівчинка, тобто двійня різнопола, тоді вони називаються королівською парочкою або королівською двійнею. Ось бачиш, як Зорянці пощастило. Вони її зразу двоє, та ще й хлопчик, і дівчинка. Так, і от, наприклад, у мене ще до цієї пісні, до появлення цієї пісні, у мене в репертуарі були такі пісні більш нейтрального значення, тематичного, про Україну, про... про любов, про рідний Івано-Франківськ. А ось такої пісні про дітей, про родину, про батьків, такої пісні в мене ще не було. Це правда кажуть, що материнство саме от так змінює людину, правильно? Так, дуже змінює. І мені тоді на той час дуже захотілося заспівати після народження малюків, захотілося заспівати про щось серйозніше, про що був у пісні більш глибший зміст. Тобто про родину, про батьків. Я хотіла в своїй пісні передати материнську любов, материнські почуття, які ми відчуваємо до своїх дітей. Тобто це пісня, яка була створена саме для вас, на ваше замовлення і на ту тему, яку ви запропонували, так? Так. Зоряночка, звичайно, ставши мамою, ви багато чого, як кажуть, глибше розумієте і відчуваєте. І, напевно, відчуваєте за тих діток, які залишаються без батьків, величезний біль. Чи доводилось вам, як співачці, виступати серед діток, які без батьків? Десь в сиротинцях, в інтернатах? Ні, мені не доводилося співати. Були якісь благодійні концерти, суто приурочено до сиротинця. Такого не було. Чому ми сьогодні згадуємо? Ми, йдучи до Нового року, ми ж розуміємо, що Новий рік – це ж не тільки смачні страви на столі, ялинки і подарунки від Святого Миколая, але це іще й період благодійності. Дуже багато людей різного віку, різного статку збирають якісь кошти, якісь подарунки. Дуже у нас популярна на Івано-Франківщині – це Миколай йде до сиріт. Тобто йде. Кажу, що це є дуже правильно, тобто, що ми маємо допомагати саме цим дітям. І я хочу одразу питання. Ви коли стали мамою? І як оце ваше внутрішнє... Тому що, кажуть, чужих дітей не буває, правда ж? Так. І саме як у вас змінилося те відношення до тих дітей? Чи у вас було до того якесь воно жалість? Чи тепер зовсім воно по-інакшому? Чи тепер хочеться більше допомогти їм? Чи у вас тепер свої діти і мої діти? Тільки мої? Ні, ви знаєте, коли навіть я ще не була мамою, не стала мамою, в нас завжди з батьками була така традиція, коли це, що ви казали, Миколай іде до сиріт, писали листи дітки, які живуть без сімей, без родини, які живуть у дитячих будинках, вони пишуть листи. І кожного року ми стараємося напередодні Миколая свята взяти один лист, і допомогти Миколаю купити ті всі солодощі, подарунки, що бажає та чи інша дитинка. До речі, Станіслав, ти коли-небудь таке робив? Я особисто не робив це, але я знаю, в мене близькі робили так. Тобто це приносять і на роботу ці, я знаю, настільки листи, і вони розпиляють. От мені цікаво, чи можливо цього року ми популяризуватимемо це? Ми можемо через телекрани до глядачів сказати, що можливо ви теж зможете долучитись до цієї акції? Тут немає нічого складного, я гадаю, правда? Тим паче, час якраз є. Я думаю, що незабаром дітки вже почнуть писати листи Миколаю. До речі, Настуся, ти вже писала, написала, чи ще тільки думаєш? Я думаю, що мені написати. От цікаво, от що би ти хотіла? Я би хотіла гіроскутер. Гіроскутер? Це що таке? Олена, я поки поясню тобі, що таке гіроскутер, це буде дуже. Ти знаєш? Так. Ні, сучасні діти, знаєш, Миколай вас скоро буде боятися. У вас такі замовлення, що він не завжди може це виконати. Або можеш замовити 10-й айфон.
Прошу дуже. Зріночка, а ваші дітки вже листи пишуть чи ще не пишуть? Вони так, тільки... пишуть з допомогою моєї, звичайно, бо ще вони маленькі, писати самі не вміють, як і читати. Але стараємося кожного року, я їх запитую, вони мені диктують, я записую в листі і кладемо на віконечко для Святого Миколая. Я вам хочу сказати, що ці новорічні свята, вони надзвичайно казкові для всіх нас, тому що для батьків, особливо для батьків, які чекають теж ранку, після ночі Миколаївської, так, вони чекають на реакцію дітей. І я думаю, що в ту мить батьки отримують просто шалену насолоду. Так. Зріночка, наразі ми вам щиро дякуємо, що ви до нас прийшли. Дякую вам за запрошення. Глядачі ще з вами не прощаються, тому що зараз ми покажемо вам кліп з піснею, яка називається «Ми тепер родина». «Ми тепер родина». Ну, а з пані Зоряною і з нашою Настусею, яка каже, що у неї ще є домашні завдання і їй треба їх виконати, ми прощаємось. А з вами ні. Простелила доля стежку рушниками, по якій ми разом будемо йти. Це є Божа воля стати нам батьками, щоб любові ми були назавжди, я і ти. Розцвіла калина гронами, рясними ми одна родина, ти і я і ти. Нас любов єднає, доля піводно сплітає, щоб вірність мене схожий наш малий синок. Брат благословенні стали дні і ночі, сенс життя знайшли, бо маєм гарний діточок. Розцвіла калина гронами, рясними ми одна родина, ти і я. Програма «Сьомий поверх» на обласному телебаченні Галичина продовжується. Я нагадую, що ви можете бачити на екранах номер телефону, за яким можете зв'язатися і задавати питання нашим чудовим гостям, а також писати на Facebook-сторінці. Ми зачитуємо ваші коментарі і будемо задавати також питання до гостей. На початку програми я вже сказав, що є багато служб, які допомагають дітям-сиротам. І саме зараз ми запросили людину, яка є головою мальтійської молоді,
Мальтійської служби допомоги Івано-Франківської, а саме Христину Магаз. Доброго дня, Христинко. Доброго дня. Я одразу вам хочу задати таке питаннячко. Чи любите ви різдвяні свята, а саме Новий рік, Різдво і Миколая? Я любила ці свята ще з дитинства, бо особливо Різдво, бо це сімейне свято, де треба було допомагати бабусі. І там з покоління в покоління розтирати мак до куті. Але більше я полюбила саме ці свята, коли прийшла в мальтійську службу. Бо я почала дивитись на це свято не осторонь, а брати участь у цій касті, про яку говорять всі. От чому ви сказали казка? А багато хто з глядачів, я думаю, вважає, що це навпаки якось страшно. Це ж діти самі залишаються без батьків і навпаки якась жалість до них. А ви кажете, як це казка? От. Чому я кажу, що це казка? Бо ми намагаємося створити казку. Тобто в нас є всім відома акція «Святий Миколай іде до сиріт», і ми приїжджаємо саме з казкою, саме з театральною виставою до діток, і намагаємося їм показати, що казка є, так? Казка є в будь-яких умовах, просто потрібно вміти її сприймати. Звісно, коли ти їдеш перший раз в сиротинець, тобі важко. Особливо, у нас є дітки різного віку волонтери, у нас є маленькі волонтери, 6-8 років. Ми також попередньо їх намагаємося до цього підготувати. Старші вже такого віку, як я, і ще старші волонтери, їм важче, бо вони це сприймають як вже зі сторони батьківства. І вони через себе все це пропускають. Але насправді з доброю підготовкою не так все і страшно. Це чудово, тому що, знаєте, мені завжди було цікаво, чи це люди самі туди приходять, чи, можливо, якісь життєві обставини змусили вас, чи є у вас люди... Ти про мальтійську службу кажеш, так? Так, про мальтійську службу. Чому саме запитую? Бо чи є у вас люди, які, можливо, теж є сиротами? Без сумніву, кожен приходить кудись, бо в когось є якась вигода, щось перекрити того, чого не вистачає в житті. Комусь не вистачає в житті хорошої компанії, з якою вони можуть щось разом робити. Хтось саме хоче робити ці добрі справи, і він бачить, що він може робити ці добрі справи, наприклад, волонтерячи з дітками-сиротами, чи будучи рятувальником, так? Чи займаючись дітьми-волонтерами в нас в організації. Насправді, є різні ситуації, різні люди, але не можна ділити з таким принципом, хтось там виріс без батьків, в когось є батьки, складніша ситуація насправді в житті. Тому так. Христинка, ви вже скільки років в цій службі? Я вже 5 років. 5 років? Так. Вас не стомлює це? Чи навпаки, з кожним роком ви щось для себе як знаходите новий стимул для того, щоб там і далі продовжувати працювати? Ну, враховуючи те, що я 5 років, напевно, з кожним роком з'являється новий стимул. Тут вже за 5 років стала головою мальтійської молоді. І мені не хочеться зупинятись. Мені все більше хочеться щось нове організовувати, щось такого, що не було. Ти чим довше, тим ти тісніше і глибше в цій ситуації, ти її більше розумієш і розумієш, яким правильно підходом підійти, що правильно показати, що можливо зорганізувати. Комусь, наприклад, старші. Дуже часто в мене особисто така була ситуація минулого року, після вистави старші діти, які вже розуміють, Миколай, насправді, що в Миколаї є помічники, як все це відбувається. І вони самі приготували, спекли до нас печенько, зробили для нас чай і попросили з ними поговорити. Тобто, насправді, навіть не більше тих, як подарунків, а, напевно, тої спілкування такого не з оточення, яке в них є. Можливо, навіть якесь менторство, можливо, якісь поради, так? До речі, мені дуже цікаво. Я ніколи не спілкувалася з такими дітьми, а вам уже доводилось це робити, як ви кажете, не один рік. Ви відчуваєте якийсь контраст від тих дітей, які виховуються в сім'ях, і ті діти, які в цих будинках, що вас жахає, якщо жахає? Ну, діти є дітьми. Тут вже ситуація, яка складається. Всі діти хочуть погратися, всі діти хочуть іграшок, всі діти хочуть якоїсь уваги, особливо уваги. Так? Напевно, в перших порах, що мене лякало, це
те, що діти бояться підходити першими. І спочатку це вже, напевно, десь 20-та хвилина, там, коли ти з ними бавишся, з ними комунікуєш, це вже більше якась іде віддача, контакт. Чому так відбувається? Бо у вас є якісь догади на рахунок цього? Чому діти такі нерішучі? Я думаю, що це страх відкритися, щоб не бути знову залишеним. Напевно, ось якесь отаке відчуття, що... Так стріпляється і навіть з нами, з людьми, якщо щось стається не таке дуже тривожне для нас в житті, ми закриваємося частково. І не одразу готові ми відкриватися іншим новим людям. Особливо ті люди, які приїжджають, щось для тебе ставлять, до тебе усміхаються. Можливо, воно так не є кожного дня. Хоча я не можу говорити ствердно, бо... Є так, що теж історії, які я чула, що діти, які вже позавершували інтернати, вони приходили до нас брати лист і ставати помічниками Миколая. І це, напевно, одна з таких речей, яка мене розчулила. Ще одна річ, це мені надзвичайно подобається в цих дітях, це вміння чекати. І це одна така з історій, що хлопчик від маличку писав Миколаю, що він хоче велосипед. І кожного року йому помічник не доносив той велосипед. Другий, третій, вже останній рік його перебування в цій школі. Він вже такий дорослий, 16 років було. І виносять величезний велосипед. Які були сльози в 16-річного хлопця, який стільки часу чекав на цей велосипед. І ти розумієш, треба вміти чекати. Це мистецтво. Так. Зараз у мене будуть сльози і не в 16-річного хлопця. У мене одразу виникає питання, з якими ви проблеми найбільше стикалися? Яке відношення людей? Тому що ви сказали, ви 5 років, ви хочете працювати. Чи були моменти, коли у вас опускалися руки? В цьому ніколи не опускалися. Не можуть опуститися руки. Можуть опуститися руки від втоми, бо дуже багато роботи під час акції Святого Миколая. Особливо, коли починають приносити подарунки, коли їх треба сортувати, складати, тоді наш офіс перетворюється насправді на таку майстерню, де ми запаковуємо ці подарунки, підписуємо, запихаємо їх в ще більші мішки. Часто складно пояснити людям, що їм потрібно брати цей лист, і допомагати Миколаю сформувати цей подарунок так, якби вони формували його для своєї дитини. Тому що варто зрозуміти, що теж така була ситуація, що дитина просила флешки. А що далі з тою флешкою робити? Але просто просила, бо флешка – це щось таке було, що всіх. І мені, напевно, теж треба цієї флешки. І це, напевно, єдина така річ, яка, напевно, трішки ускладнює, допомогти людям зрозуміти, що ви на певний період стаєте як... патронатом, батьками, і ви складаєте цей подарунок, так якби ви складали свої дитині. До прикладу, якщо насправді є там проблема з якимось одягом, так, то, можливо, варто купити цей одяг, який там на довший час буде, аніж 5 кілограм цукерок. Ви знаєте, дуже багатьох людей виникає така думка, що ці листи, які надходять до вас на службу від діток цих, вони складаються не дітьми, а вихователями, які знають, що потрібно тій чи іншій дитині, тому що там чітко вказано, яке йому треба пальто чи штанці, якого розміру. Тобто дуже часто буває так, що саме дитячих таких якби забаганок, які звичайні діти вдома, то там якраз мало. А от таких більш практичних речей. І тому таке складається враження, що це не діти складали ці листи. Є така річ, яка ми просимо усіх вихователів, це обов'язково писати параметри дитини. Бо в деяких помічників Миколая є бажання зробити навіть більше тих подарунків, ніж дитина попросила. Бо, наприклад, старші вже там підходять серйозніше. Мені там необхідно ту саму флешку чи якийсь оновлений телефон. І, наприклад, теж в старшому хтось розуміє, що там дитина, яка вже 8-9 клас, можливо, вона далі буде йти вчитися не тут. Можливо, їй справді потрібен цей телефон, так? Якщо вона справді просить і просить там його там якийсь недорогий, так? Просто щоб він у неї був. З іншої сторони, чи пишеться, наприклад, маленькими дітьми, щоб зрозуміліше було, так? То, можливо, там до
підготовка до школи, то допомагають. Але все рівно видно, що там дитина хоче, я хочу таку-то, таку-то ляльку, бо десь її побачили по телевізору. І це дуже смішно, коли вони розпаковують, коли така маленька дитина, метр 20, так, цьому, ми так? допомагаємо, обов'язково ми допомагаємо. Ми, ну, бо не можна залишити навіть ту саму дитину з тим подарунком, щоб вона побачила, наприклад, буває так, що в когось, ну, там, маленька дитина, 1.20 м, до прикладу, а коробка з нею набагато більша. А в коробці дуже багато всього різного, а в когось малесенька коробка. І починаються, ну, такі погляди, а чому в нього така велика коробка, в мене така маленька коробка. І нам потрібно це пояснити, ну, наприклад, що тут більше просто, тут об'ємніші речі, а дивися, в тебе така річ. Вони, правда, інколи навіть між собою міняються. Це дуже... Ну, мені перший раз було важко, коли до мене підбігла дитина, і ми хотіли зі мною поділитися цукерками, і я на момент застигла, бо я не знала, що мені далі робити. І потім пам'ятаю, що мені вихователька на вушку, та візьміть. Я пам'ятаю, що я взяла, але коли вже ми йшли, я так поставила тихенько на ту коробочку і далі пішла. Ну, вона якось ось так. Христинка, у вас молодіжна організація, так розумію, тому що там працює дуже багато молоді, але ви, напевно, допомагаєте. Ваша служба так і називається, служба допомоги не тільки, напевно, дітям-сиротинцям, так, але і людям похилого віку, і людям, можливо, які залишилися без домівки. Дивіться, у нас навіть під час акції «Святий Миколай Дідусиріт» ми не тільки допомагаємо діткам-сиротам, а також сонячним діткам. Або, наприклад, старшого віку людям, які мають якісь ментальні певні відхилення. Вони перебувають в спеціальних закладах, у них там є певний обсяг роботи, які вони роблять, вони також до них приїжджають, бо вони візуально виглядають як дорослі, а поводять себе насправді як там 12-літні, 13-літні, підходять до тебе і кажуть, подивись-ка, в мене гарне платічко. І ти розумієш, що ось на такому рівні потрібно спілкуватися. Так, у нас є різні напрямки роботи. У нас є робота з онкодітками. Раз, два на місяць ми ходимо туди. Ходимо в геріатричний пансіонат. Також в геріатричному є старші люди, роботи зі старшими людьми, є робота також з людьми. Христинка, то для такої роботи, напевно, потрібні і спеціальні молоді люди, які мають певно якусь все-таки освіту психологічну, принаймні. Звичайно, в нас проводяться тренінги, у нас проводиться попередня підготовка, як нам реагувати. У нас є в організації також люди, які нам з цим допомагають. Наприклад, у нас є реабілітологи, які показують, якби щось трапилось, як правильно себе поводити, як піднімати, як не можна піднімати. У нас є такий осередок романтики, це люди на візочках. І також у нас є попереднє навчання, і для них у нас є дуже багато подій, це рекреаційні ігри спортивні, це мальтійський бал приятельський для людей з обмеженими можливостями. Це також в нейроколекції ми їх беремо. Тому так, ми є до цього підготовлені. Є ті, хто приходять, наприклад, в віці 14 років, 15-16, вони їм швидше цього треба навчитися. Вони тоді проходять певні воркшопи, вони дивляться, як інші це роблять, вони запитуються. А є в нас волонтери, які з малку, там від 6 років, і вони так, є вже по 10 років у нас волонтери, і вони це бачили з маличкою, вони розуміють, як це треба робити, в них немає цього страху. І ми намагаємося взагалі про таку річ, як страх, не говорити, бо, ну, страх – це просто нерозуміння того, як себе правильно поводити, і нерозуміння ситуації. Коли ти розумієш, що і до чого, як правильно, як сказати, як подивитися, тоді в тебе не виникає жодних взагалі проблем. Ну, наразі, коли до вас вже можна буде приходити за листами дітей? У нас акція починається з 1 листопада. Угу. Тобто з 1 листопада вже може всі приходити, вибирати листи, брати їх, готувати подаруночки, ставати помічниками Миколая. Наразі у нас близько має бути 18-19 закладів інтернатного типу. О, так багато. Насправді менше, оскільки через реформування цих закладів їх є набагато менше. Минулих років було 27. І десь орієнтовно 1000 дітей цьогоріч, 1000 дітям можна цьогоріч допомогти стати помічником Миколая. Мене от цікавить, просто я чув таку, ну, річ, що коли привозять до дитбудинків, до сиротинців речі якісь, то буває таке, що самі вихователі
забирають ці речі. І, тобто діти реагують, тому що коли почали говорити за річ, що краще, ніж цукерки, що діти дуже сильно реагують на ті ж цукерки, на ті печива, якось, що це для них щось таке, ну, я не знаю, що чудо. Чи правда те, що, можливо, не завжди все доходить до дітей? Ні, це насправді не є правдою, тому що вихователь, коли там, наприклад, приносять подарунки, він записує, кому що належить, як воно це виглядає, щоб потім хтось не сказав, що це було в моєму пакунку, так чи це взагалі не твоя річ. Не було таких випадків, я не пам'ятаю, ніхто мені не розказував, щоб хтось забирав. Є така річ, що може помінятися, наприклад, по розміру не підходить. Це окей, але це завжди відбувається за згодою дітей. Христинка, наразі, якби хтось, от зараз нас, можливо, хтось дивиться і хоче теж долучитися до цього, але хоче це зробити сам. Де у нас такі сиротинці є? Ми цілком відкриті до того. Тобто я маю на увазі, оминувши вашу службу, а просто людина особисто хоче сама приїхати і щось привезти в той чи інший будинок. Та навіть подивитися, як воно це все зсередини. Ми цілком відкриті до того, щоб той, хто хоче долучитися самостійно, він може прийти до нас і взяти список з адресами, з номерами телефонів всіх закладів інтернатного типу, які знаходяться в області і в нашому місті. Якщо у вас немає змоги прийти до нас, у нас є будинок тимчасового перебування на набережній, куди ви теж можете прийти і запитатися, яким чином ви можете допомогти. У нас є містечко Святого Миколая. В містечку Святого Миколая є ще один будинок в Горохоле на селі, це недалеко звідси. Туди ви теж можете прийти і запитатися, чим ви можете допомогти. Ви також можете допомагати не обов'язково там якимось подарунками. Якщо у вас є якісь вміння, наприклад, ви можете там старших дівчат навчити макіяжу, крою шиття, якогось, наприклад, майстер-клас подати. Це теж дуже хороше. Це теж практична навичка. Треба розуміти, що допомога – це не завжди якісь кошторисні. Матеріальні. Та, це не завжди матеріальні. Як я казала, навіть просто поприїжджати декілька разів, там, поговорити – це теж хороша допомога. Я вам хочу сказати, що це найскладніше. Тому що щось купити і просто дати кошти – це набагато легше, аніж свій час часточку свого серця і душі віддати іншій людині, це набагато складніше. Я знаю, я навіть коли я готую лист, я дуже довго вибираю, це мені займає близько 3 тижнів походити, я довго думаю. Я, наприклад, інколи не знаю, як дитина виглядає, або можу переглянути фотографії попередніх років, і важко вгадати, що може сподобатись з одного листа. Дехто одразу пише все, що він хоче, з яка модель, якого кольору, якого розміру і як запакувати. А хтось просто пише, наприклад, що він любить робити і не вказує, що він хоче отримати, який подарунок. Тобто він пише Миколаю, що він старається вчитися, що він старається бути чемним, що він займається спортом, малює. І ти розумієш, і жодного, прошу, будь ласка, мені здоров'я, щоб я був чемний, щоб все було добре, і там тільки там зворотні сторони обов'язково розміри є якісь. І ти береш цей лист, бо я зазвичай не читаю, не вибираю, я просто стоять листи, я закриваю очі, витягую один, який попадається, так я роблю. І так мені не попадало за 5 років, за 4 роки не попадало, щоб я бачила, як дитина отримала подарунок. І одного разу я поїхала якраз в цей інтернат, де був, як кажуть, мій Миколайчик, так називаю. І я побачила цю реакцію, і мені стало легше. Я вгадала. А мені цікаво просто, чи є люди, ті, як ви сказали, що вони спаковують так не як своїй дитині, аби як, можливо, чи є такі люди просто, що роблять це, знаєте, для якогось такого власного задоволення, так, як кажуть, галочку поставили вони і все. Я тут скажу таку річ, що... Тобто, що ніби я зробив саму благодійність для себе. Ну, навіть треба, можна з іншої сторони дивитися на цю ситуацію. Тобто, нехай для когось це буде галочка, що я такий хороший і допоміг, але з іншої сторони ця галочка має ще більший плюс. Так? Людина взяла, ми проводимо зазвичай інструктаж і говоримо, що варто, що не варто вкласти цей подарунок, як варто запаковувати, особливо, якщо це якісь миючі засоби, парфуми, щоб воно не розбилося, наприклад, якщо це ми просимо не ставити якісь такі солодощі, які можуть спортитися, тому що ми не їздимо одразу 19-го, в нас є перелік дат, 16, 17, 18, інколи 20-го їздимо, бо це все узгоджується з інтернатами. І ну, такого
такого зазвичай не пам'ятаю, щоб було, щоб, не знаю, щоб був величезний пакунок і там половину нічого не було. Костенька, до речі, чи є листи, які залишаються без такого дорослого Миколая? Чи всі листи у нас завжди розбираються? Бажаючих у нас багато? Минулого року так це взагалі був, мені здається, що це між мешканцями Івано-Франківська були якісь змагання, хто швидше візьме цей лист, бо вже навіть до завершення акції майже листів не було. І тоді там люди просто можуть допомогти якоюсь іншою пожертвою, можуть пожертвувати машину, в яку ми можемо трішки запакувати подарунки, яка може їхати з нами. Ми відкриті до того, що можуть супроводжувати нас. Інколи люди, в нас батьки наших волонтерів приходять і допомагають нам під час акції складати флаєри, розкладати листи, які ми надсилаємо, спаковувати ці подарунки. І це таке відчуття сімейності. Тому ви знаєте, це так приємно це чути, тому що ми кожен раз кажемо, що ми, українці, стаємо одне до одного якісь байдужими, якимось і жорстокими, а виявляється, це не зовсім так. Ми вміємо любити, вміємо думати про інших і допомагати іншим. Ви нам стільки позитиву подарували. Я сподіваюся, що глядачі теж це, напевно, відчули через екран. Христинка, ми вам щиро дякуємо, що ви до нас прийшли. Багато цікавої інформації розказали. Я думаю, що і цього року знову будуть воювати за листи діток. Я ласкаво запрошую воювати за листи і долучатися будь-яким чином. Якщо ви не встигли взяти цей лист, то приходьте, ми знайдемо, чи ви можете допомогти нам. Велике вам спасибі. Ми з Христинкою прощаємося, а з вами ні за кілька хвилин в цій студії знову будемо чекати на вас. На сьомий. Триває програма «Сьомий поверх», і я хотів ще нагадати, що сьогодні ще одне свято – День миття рук. Тому що руки завжди потрібно мити, а ми завжди про це забуваємо. Більшість, особисто я, про це забуваю. І як кажуть, чи потрібно воно, чи це є просто реклама, чи потрібно використовувати антисептичні засоби, оці мила. Я не знаю, Олено, як ти гадаєш? Ну, я вважаю, що руки треба мити. Тільки прийшов додому, в ресторан або навіть у гості, треба обов'язково попроситися і помити руки. Ну, я так вважаю. Ну, я не знаю, чи правильно це чи ні, тому ми сьогодні запросили людей, які нам детальніше про це розкажуть. Завідувачка відділу відновного лікування міської поліклініки номер 2 Мирослава Ткачівська та головна медична сестра Роксолана Кузишина вже в нашій студії. Доброго дня. Доброго дня. Все така, ж таки... та, така тема, знаєте, для когось може і кумедною здається, ну як про таке можна говорити, але якщо на таку тему звертає Організація Об'єднаних Націй і Всесвітня організація охорони здоров'я, то значить там не все так добре і не все в порядку. Отже, чому такий великий акцент на це робиться? Ну, насправді, в сучасному суспільстві не піднімається ця тема, тому що не актуально, оскільки це є мега важливо. Миття рук запобігає багатьом поширенням інфекційних захворювань. Здається, це така елементарний спосіб гігієни. Але він нас може рятувати від багатьох інфекцій, від кишкових інфекцій, від вірусів, бактерій. Це є наша безпека. Це важливо. Ви знаєте, особливо діти не люблять мити руки. Ну, начебто і люблять, бо вони водичку люблять. Я, напевно, скажу, що більше чоловіки не люблять, так? Ніж діти. Дітям, ну, дітям гаразд, дітям ще можна батьки помити. А чоловіки взагалі, не знаю, можливо, вони якось цураються навіть того, цих антисептиків, вологих серветок, які руки. Тобто це все якесь більш жіноче, воно ніби не потрібно, я не знаю. Мені здається, що ми навіть невірно миємо руки. Тому що, знаєте, коли дивишся там художні фільми, коли показують хірургів, ну, вони вже так ретельно ці руки вимивають, хоча на них потім будуть одягатися перчатки, але розуміючи, що під час операції вони можуть десь і порватися, то вони ці руки так миють, потім ще спиртом якось. Тобто, а ми це робимо, ну, от, можливо, і про це нам сьогодні розкажіть, як вірно мити руки. Ну, звичайно, що стосується правил асептики, антисептики, це більше має значення вже в медицині. А безпосередньо те, що є в нашому побуті, миття рук треба взяти за правило. В першу чергу перед приготуванням їжі, перед вживанням їжі і обов'язково після туалету. Якщо взяти до уваги, чи мити руки проточною водою з використанням якихось дистилятників чи миючих засобів, чи різними антисептиками, звичайно, результат дає як та процедура, так і та процедура. Миючи руки під проточною водою, використовуючи миючі засоби,
Ну, якщо взяти до уваги такі медичні терміни, то бактерії зменшуються, якщо їх було, наприклад, кількість колоноутворюючих колоній було 10 тисяч мільйонів, то їх буде 10 тисяч просто-напросто. Пані Мирославе, але кажуть, знаєте, що сучасні люди, зважаючи на те, що не так багато використовують різноманітних засобів для миття рук, їхня імунна система вже, знаєте, така досить ослаблена, і при от один раз не помий руки, і ти вже там хворієш якоюсь серйозною хворобою. Якщо, знаєте, розповідають про сомалійців, які п'ють воду з калюжі, і ми знаємо, що у них настільки імунна система потужна, що для них це, там, як кажуть, маленький там якийсь дискомфорт в шлунку, і на завтра вони знову здорові. То чи варто так уже нам мити ці руки? Можливо, навпаки, нам треба виробляти імунну систему при допомозі? Ти хочеш зараз всі міфи розбити і не потрібно мити руки? Можливо, ви маєте на увазі контакт з алергенами. Має таке місце, що дитинка народилася, і вона може в домі може жити якась тваринка, і тоді відсоток алергії буде звичайно менший. Що стосується вірусів і бактерій, воно не має місця в медицині. Тобто правила асептики, антисептики однозначно треба зберігати. Ці правила зберегли людство, вони дають рушійну силу житті на землі. Я хочу, щоб ви зараз налякали і мене, Станіславу, і наших глядачів, які хвороби може людина отримати, якщо вона не буде мити ретельно свої руки. Ну, я не буду говорити зараз про холеру чи якісь інші кишкові інфекції, але я буду говорити про те, інколи приходить мама до лікаря з немовлятком і без перестанку ходить, то того лікаря дитинка хворіє. Мамині руки, в першу чергу, коротко підстрижені нігті, добре миті руки без лаку, тому що чи накладні нігті, чи покриття гелеве, там є мікротріщини. І, можливо, мама, сама не розуміючи того, що вона сама ці бактерії приносить в дім. Угу. Що вона сама її, власне, так. Так. Тобто, що стосується такого напруженого імунітету, в першу чергу, це є побут родини. Добре, тоді мене цікавить, яким чином в дитячих садках, окрім вихователів, цих дітей, якимось чином діток вчать мити вірно руки? Це ж закладається з дитинства, як ми їх навчимо, так? Якщо, наприклад, мама, з якихось причин, то для цього є спеціальні заклади, де діти повинні розвиватися і пізнавати світ. Ну, звичайно, починається з себе. Як ти навчиш свою дитину, так вона і буде себе поводити. В садках приділяють значну увагу миттю рук, оскільки дітки всю інформацію вони сприймають дуже швидко. Тому, звичайно, дошкільні заклади формують любов до гігієни. Потім школа, в подальшому це вже ми самостійно. Ми вже знаємо, що для дітей руки і рот – це ті об'єкти, які допомагають їм пізнати світ. Це одразу замихати, пробувати. Неважливо, брудне воно чи ні. Мені цікаво просто… Мені, знаєш, я хочу спитати, якщо мама виходить на прогулянку з дитиною маленькою, до 5 років, чи потрібно їй вже перед цим намащувати чимось руки, щоб вона потім менше якось зараження там на шкіру собі приносила в рот? Чи такого немає, такої для профілактики таких речей? На жаль, діткам до 12 років не можна застосовувати ніякі антисептичні засоби, оскільки їхня шкіра ще є дуже слабкою, вона формується, тому не варто. Звичайно, механічне забруднення якогось дитячої вологи серветкою це можна забрати, але антисептичні засоби – ні. Після 12 років у дітках вже шкіра формується, як у дорослої людини, тому можна починати застосовувати. Бо знаєте, інколи це кумедно виглядає, коли на дитячих майданчиках мами, там дитина тільки щось нагнулася взяти, і мама вже там летить через весь майданчик, вже з серветками, витирає руки. Я думаю, що це теж, напевно, невірний крок. Не зовсім вірно. Я думаю, що все-таки дитина, яка гуляє, вона має право щось пізнавати, щось брати, а вже повернувшись додому, вже там мити ці руки. Ми так багато для дітей уваги привертаємо. Ж дорослі теж, Станіслав каже, що чоловіки не люблять мити руки. Так, скажіть мені, будь ласка, як правильно мити все ж таки руки і скільки часу? Тому що я, знаючи себе, приходжу додому, так, 2 хвилини під протічною водою. Хтось каже, треба аж до ліктя мити. До ліктя? Якщо 2 хвилини, значить ви любите мити руки. Ні, я кажу, що я тільки запихаю воду під кран, так, пару секунд і бах-бах-бах, все. І це протічна вода, використовую час від часу мило. І чи є різниця між рідким милом і таким простим? Асептика
по правилах з незрячою нас Роксолана Васильівна може багато розказати. Ну, в лікувально-профілактичних закладах є установлені правила миття рук. Воно складається аж з 6 етапів. Тобто, от покажіть, як ви моєте руки. Секунду. Ну, ось так. Раз, два, три. Ну, буквально 10-15 секунд. Я знаю, що це, напевно, невірно. Під рахунок, так? Ти рахуєш? Ну, можливо, коли є дуже велике бажання, пішла рука сюди-сюди, все, до 10 сантиметрів, далі ні. Ну, в середньому це повинно становити десь хвилину часу. Хвилину часу. Хвилину часу. Ви обільно зволожуєте руки, звичайно, використовуєте мило. Якщо це у вас в домашніх умовах, неважливо, це чи брускове мило, чи рідке, це на ваш вибір. В громадських місцях зазвичай краще користуватися рідким милом. Це зменшує контакт із попередньою флорою, попередньою особою. Тому ви намочили руки, дозували собі мило, і долоною до долонної поверхні ви траєте. Наступний етап тильної поверхні долоною. Перехрещуєте пальці, руки в замочок, кожен палець окремо. І круговими рухами закінчуєте. Ви сполоскуєте руки і витираєте насухо. Тобто такий ще своєрідний масаж відбувається. Так. Ну, звичайно, це потребує якихось певних навичок. Ти запам'ятав ці всі звичайно, руки? Звичайно, 6 рухів. Пах, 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 пах. Так, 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 між пальцями. Кожен палець, це все. Так. Сьогодні я спробую, напевно, що руки будуть блищити. Я думаю, що таку увагу своїм рукам особливо приділяють, звичайно, жінки і, напевно, музиканти, скрипалі, зокрема, і піаністи. А всі звичайні люди, вони до цього більш спокійніше відносяться і, можливо, зараз дивляться, нас слухають і десь собі усміхаються. Думають, ось знайшли тему для розмови. Але я хочу ще раз загострити вашу увагу на те, що цією проблемою займається не тільки наша програма, але і Організація Об'єднаних Націй, також Всесвітня Організація Охорони Здоров'я. Саме тому ми ще раз сьогодні говоримо, треба ретельно щодня мити руки. Якщо просто ти вдома робиш щось не на кухні, просто читаєш книжки, чи там перебираєш якісь речі, чи треба тобі періодично йти і знову мити ці руки? Чи це вже не варто робити, якщо ти вже потрапляєш на свою зону? Якби домашню? Звичайно, все залежить від того, яким побутом ти займаєшся. Я можу сказати до нашої бесіди, де не є найбільше скупчення цих бактерій. Це обов'язково наші пальчики, тобто під нігтями, також між фалангами пальців. Ну і оцим місцям треба приділяти найбільшу увагу, щоб зменшити кількість клонеотворюючих. Знаєте, що дуже жінок багатьох дратує, що їхні чоловіки дійсно мають так руки, як розказав тільки що Станіслав, вони не мають тут. І потім ці манжети, дуже часто їхні брудняться. Я ж тому і закочую рукави завжди. Що спершу, що робити, що ви закочите рукави. Так. От я кажу, знати годинники необхідно, браслети, це вірно. Тому що дуже багато чоловіків лінкуються це робити. Діти так само, до речі, вони от миють тільки долоньки. А вище руки, вони вже долоні, вони вже не миють руки. То є таке прибирання, зайве прибирання ніколи не буває зайве, так само як догляд за своїм. Дивіться, ми поговорили про плюси. А чи є якась шкода? Ні, от я хотіла сказати, що все-таки, пані Христина, ви нам не сказали, які страшні хвороби може людина отримати, якщо вона не буде вірно мити руки. Ну, в першу чергу, це є кишкові захворювання. Я не буду, ну, я навіть не знаю вам перераховувати дезентерію, ну, чи якісь інші селімонечози. Я думаю, що це потрібно зробити, тому що дійсно зараз глядач, напевно, думає, ну, слухайте, ну, просто зібрався. Ну, навіть грип переноситься, може переноситися з нашими руками віруса. Різні грибкові захворювання. Величезний перечень захворювань. Тобто, якщо людина була в транспорті, не в транспорті, вона піднімалася по сходах, торкалася цих перил, грошей, так, за щораз, дійсно, грошей, якихось паперів десь підписували, якісь документації. Ангіна, це все є переносчики певної інфекції, яку можна позбутися елементарно, помити вдома просто руки з милом. Якщо ми просто миємо руки без цих засобів мильних, воно щось допомагає чи ні? Чи це так формально? Ну, мінімально. Мило все ж таки воно допомагає нам і обезжирити шкіру, і з цим жиром всі мікроорганізми, вони... От все-таки, чи є, можливо, якась шкода, якщо ти надмірно миєш руки? Там, не знаю, миття, надмірне миття рук призводить до змивання красивіших рук, я не знаю. Ну, це, напевно, вже якісь психічні йдуть розлади. Знаєш, є такі люди... По 10-15 разів. Пам'ятаєш, був такий Ні, ну, серйозно ж, був такий величезний американський бізнесмен, мільярдер, кінорежисер, у якого був психоз, він постійно, у ньому здавалося, що він не міг ні двері, ні відкрити, нічого, він... І що йому в руки? Ну, це ж якісь відхилення, якщо так уже багато і часто мити руки.
Ну, звичайно, надмірно воно впливає на шкіру. Шкіра пошкоджується, з'являються мікротріщини, порушуються захисні бар'єри, звичайно. Це впливає, але руки мити необхідно. Дозовано, правильно. Коли ти приходиш додому з вулиці, з громадського транспорту, перед приготуванням їжі, перед споживанням їжі, це необхідно. Навіть наш гаджет улюблений, він є дуже збудником, поширювачем мікроорганізмів. А є, скажімо, різниця, якщо ми беремо мило? Тому що, якщо беремо дитяче мило, воно, напевно, більш корисніше, напевно, більш вбиває бактерій, чи різниці немає? Що стосується миючих засобів і спиртових засобів, тільки між ними є різниця. Тому що миючі засоби, мило чи якісь інші гелі, вони набагато більше подразнюють нашу шкіру, вони набагато більше знімають захисний шар нашої шкіри. Вони так забирають бактерії, але вони порушують захисний бар'єр. Спиртові розчини, вони є більш безпечні. І про це може сказати наш Руслан Василь. Це не є реклама. Зорієнтуйте, будь ласка, нас і наших глядачів, які це розчини і як зачасто ними можна користуватися. Спиртові, вони дуже ефективні. Поділяються на миючі і антисептичні. Почнемо із глобального. Вони купуються в косметичних магазинах чи в аптеках? Вони є в аптечних мережах, вони є в супермаркетах в широкому доступі. Це звичайні спреї із спиртовмістом. Там близько 70% спирту і допоміжні речовини. Це є антисептики. Якщо говорити про мила, то мила дитячі і дорослі, вони відрізняються в кількості ароматизаторів, барвників. Тому що дітки дуже сприймаються все, це є алергени. Тому різниця між дитячим і дорослим милом тільки в запаху і в кольорі. Мило – це є мило. Ми зараз дуже багато подорожуємо, дуже полюбляємо різні екзотичні і арабські країни. І, напевно, туди нам вкрай необхідно брати якісь антисептики, так? Будь-яку подорож з собою варто взяти антисептик, тому що ми не знаємо, в яких умовах ми будемо, чи ми будемо мати можливість доступу до приточної води і мила, звичайно. А спиртовий антисептик, він може просто на суху шкіру його нанести. І такими самими етапами, як ми вчились мити руки, він нам допоможе. Тобто не сприскувати руки, а саме втирати спиртові розчини. Результат буде набагато краще. Тобто так само ми можемо користуватися вологими серветками, які чи вони не є ефективними? Вологі серветки – це просто механічно ви забираєте. Вони тобто не є це ефективними. Візуально воно можна, якщо так, щось так замастився? Просто механічно додати. Ну, якщо вже ми так багато уваги приділяємо рукам після того, як ми їх помили, чи обов'язково наносити креми і що це повинні бути за креми? Зволожуючі, жирні, які? Ну, крем – це індивідуальна річ. Звичайно, якщо ми часто миємо руки, то засіб догляду нам потрібен. Якщо у вас суха шкіра, звичайно, вам більш потрібен жирніший крем, тривальший дії, зволожуючий. Якщо у вас, звичайно, це є для щоденного користування будь-які крем, такі самі, як дитячі. В медичній сфері у нас є спеціальні засоби для догляду, для рук лікаря і медичної сестри. Чи варто такими кремами мазати руки дітям? Ми вже вам говорили, що до 12 років бажано не користуватися. Хоча є дітки, які мають генетичне порушення цілісності шкіри, ті, які мають атопічні дерматити, для них є розроблені спеціальні серії гіпоалергенних і живильних кремів, то тоді цими кремами необхідно користуватися як в плані захисного бар'єру, так і з лікувальною метою. Отож, наближаючись до новорічних свят, відповідно, ми наближаємося до зими, а відповідно і до зимових захворювань. І в першу чергу це, звичайно, грип, який ми не оминемо, як би ми цього не бажали, і тому, щоб захистити себе. В першу чергу, що ми повинні з вами зробити, це обов'язково кожного дня, приходячи додому, мити руки. Отож, не забуваємо про це. Наразі ми вам щиро дякуємо за те, що ви до нас сьогодні завітали. І я ще раз кажу, напевно, глядачам зараз кумедно це слухати. Я ще раз кажу, це дуже серйозна тема, тому що, на превеликий жаль, через брудні руки ми своєму організму завдаємо дуже багато шкоди. А всі ми з вами хочемо бути здоровими, особливо перед новорічними святами, адже хочеться сісти за стіл, з насолодою щось з'їсти, випити і повеселитися. А для цього потрібно здоров'я. Отож, бережіть своє здоров'я, свій настрій. Ми вас ще раз щиро вітаємо з бабим. Бабичим літом. Так, воно, звичайно, дуже швидко мене, тому, як кажуть, не гайте час, виходьте в скверики, в парки, просто на вулиці свого села, міста і насолоджуйтесь красою природи. Ну, а ми вам сьогодні кажемо до побачення. Завтра о 17-й годині в цьому павільйоні ми знову будемо чекати на вас. До зустрічі!